Дякую, шановний пане голово. Шановні колеги, дуже простий законопроект. У другому читанні ми вам пропонуємо. Автор депутат Курило, обраний на Луганщині. Мова йде про пільги для доставок друкованих видань в самих складних сьогодні для України територіях Донецької і Луганської областей. Не треба говорити про те, що там дуже серйозно працює російська пропаганда. Цей закон покликаний все-таки дати можливість не піднімати тарифи Укрпошти і доставляти друковані видання за пільговими цінами до споживачів на Донеччині і Луганщині. Лише одна правка тут є, тому я прошу змобілізуватися і підтримати цей важливий для інформаційної безпеки на цих територіях законодавчий акт. Дякую. Прошу голосувати. 235 – за. Рішення прийняте.